У світі мистецтва навколо міфів. Важко переоцінити значення давногрецької міфології для європейської культури. Годі й намагатися назвати всі твори, що виникли за різних часів на основі її сюжетів і образів. Закарбовані в давногрецьких міфах уявлення про гармонію, красу, моральні закони, єдність людини з Усесвітом стали підмурівком європейських у своєму вірші Боги Алади» видатний німецький поет кінця 18-го, початку ХХ століть Фрідріх Шиллер уподібнює світ давногрецької міфології до ідеалу Золотої Доби, який незворотно пішов у минуле. Інший світ за вашого правління був елади світлої боги. Ви вели блаженні покоління на казкові щастя береги. Люди ще були тоді, як діти, радісні, безхитрісні, прості, у вселенськім храмі Афродіти всі склонялись красоті, так пішла узявши все високе, все прекрасне, чим душа жива, всі кольори, всі життєві соки, нам лишивши спомени слова. А сучасна українська поетеса Ліна Костенка захоплюється дивовижними перетвореннями, які напрочуд багата давногрецька міфологія. Бо древній грек, хоч віку й молодого, а знав, що світ складається із див, що кожен є собою ненадовго, все хтось когось на щось перетворив. Боги і герої Елади надихнули багатьох художників і скульпторів різних часів і країн. До образу Прометея звернулися, зокрема, Мікеланджело, Тиціан Рубенс, Рібера, Іорданс, до образу Геракла, Полайоло, Лукас-Кранах, Старший. Рені, чимало шедеврів образотворчого мистецтва, було присвячено ікару, Орфею, Нарцису та іншим персонажам давногрецької міфології. Сюжети давногрецьких міфів утілилися у творчості Глюка, Бетховена, Ліста, Скрябіна та інших видатних композиторів, переосмислюючи давні оповіді. Кожен з митців додав дещо нове до сприйняття загальновідомих образів. Так у знаменитій опері Крістофа Глюка, Орфей і Єфрідіка, Орфей простає не лише геніальним співцем. А і справжнім героям, який заради кохання наважився кинути виклик самій смерті. Саме тому велику увагу композитор приділяє похмурому підземному світу, з якого Орфей марно намагається визволити дружину. Тим часом у симфонічній поемі Орфей, Ференса Ліста основний наголос зроблено на духовних. Шуканнях Орфея». Ця тема обіймає і мотив пізнання таємничного Всесвіту, і мотив пошуків коханої, і мотив марних спроб наблизитися до ідеалу, уособленням якого постає Ефрідіка. Образ Ефрідіки втілений у мелодії, що затухає, поступаючи з темі Орфея, яка утверджує перемогу творчості над горем і розлукою. Інша симфонічна поема Ліста присвячена Прометею. Композитор відчуває легендарного богоборця як згусток енергії та незламаної волі, титанічну вдачу Прометея в його творі виразнюють мотиви, що передають безмежність космічного простору, сяйво ідеалу людського щастя, безмір страждань героя. Прометей ліста вищувається над людьми. Але водночас є уособленням їхніх шляхетних прагнень.